Заячі пригоди. Боязливість. Зажурився зайчик бідний, я всього боюсь. Як отак на світі жити, краще утоплюсь. Біля річки він наскочив на табун ропух. Ті злякались, підхопились та у воду плюх. Більші скачуть в жабуриння, менші в осоку. І зайчисько засміявся вперше на віку. Ні, топитися не варто, умирать не час. Якщо... Чому в зайця очі косі? Зайчик-побігайчик вчитись в школі став. Визубрив букварик, читанку дістав. Якось він з уроків мчався через лан. Там йому назустріч вискочив кабан, перекрив дорогу і каже: «Не біжи! Що ти там у школі учиш? Розкажи!» І гукнув зайчисько, ставши на горбі: «Про свиню під дубом розкажу тобі!» Вислухав кнуряка байку до кінця і спитав сердито зайця-стрибунця: «А ти знаєш, стерво, бісова шпана, що свиня під дубом – то моя жона? Я тобі, занудо, за такі байки поламаю ребра і випущу кишки!» Отаке почувши, зайчик наш присів, тут же з переляку зразу й окосів. Ліве око вправо, праве навпаки. Пробачення. Могутній слон ішов через дорогу і наступив зайчиськові на ногу. Зайчисько пискнув, аж злякався слон. «Я ненароком, вибачте, пардон, я вас прошу, голубчику, не плачте, я винуватий, вибачте, пробачте». От звідсіля питання й виплива. Чи часто так між людьми бува, щоб можна владно, щоб... Тривога. Зібралися зайці в лісі грати в підкидного і поставили на варті стрибунця малого. Стрибунець той із пеньочка зиркав на всі боки та як крикне: «Гей, полундра, чую шум і кроки! Очевидно, щось у лісі, йдуть якісь не наші, пояси на всіх блискучі, гарні патронташі, через плечі ременяки, вся одежа з голки, спеціальні чоботяри, у чохлах двостволки». «Грайте, братці!» – крикнув старший. «Хто там зазівався? Я не раз уже з такими в лісі зустрічався. Начіпляться цьок на себе, від чобіт до рота, а з 3 метрів не поцілить навіть в бегемота. Он, дивіться, шпарять мимо, роздавайте карти». Грають косі, раптом знову чути голос варти: «Гей, полундра, ще страшніше бродить по діброві, без реміння, без рюкзака, чоботи кирзові, в шапці вухо відірвалось, піджачок на ваті, замість ременя двостволку носить на шпагаті». Тут найстарший як підскочить: «Розбігайтесь, каже, як рушниця на кохання». Молоду лисичку заєць у гаю зустрів, подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичко, жінкою мені». А лисичка жартівничка відказала: «Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов, пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка». 3 дні ховався заєць у густих кущах, від нещасної любові змучився і зачах. «Вмру», сказав на цьому місці, «цім чагарнику». І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок.
хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у лапи і сказав: «Ого, заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю». Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка і стала перед ним, зачарована блискучим скарбом дорогим. «Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій, я тепер твоя навіки, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка у мене талія тонка». А зайчисько гордо пирхнув: «Не мили дурниць, я тепер купити можу 1000 лисиць». Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки... Самовпевнений жених. Заєць хвалиться лисиці: «Я женюся на левиці, а з весіллям зачекати доведеться 5 тижнів. Я вже згоден, нерівний шлюб». Дивувалися у лісі молоді і лисі, коли заєць женився на старій слонисі. Була вона височенна, могутня й груба, але чомусь через тиждень урізала дуба. Заєць плаче: «Чорти б, каже, взяли його маму. Пожив тиждень, тепер буду». Хуліганство. Йде голодний лев по лісу, злющий аж кипить. Раптом бачить, на травиці п'яний заєць спить. Лев схопив його за вуха, до очей підніс. «Де ти знову нализався? Взяв би тебе біс!» Сонний заєць стрепенувся, чмихнув і сказав: «Шастрик!» Шептун. Мчиться поїзд пасажирський, в ньому ресторан. В ресторані розгулявся заєць-хуліган. Він по ніздрі нализався всякої бурди. «Гей, кому набридло жити, спробуй підійди!» Вовк зубатий на гуляку скосо погляда. «От так коники, говорить, коси викида». А зайчисько стриб до нього, пирське сапе: «Доказать тобі, не віриш, підем у купе!» І пішли. І не минуло 10 хвилин, як зайчисько повернувся в ресторан один. «Се, гукає, вовк не прийде більше в ресторан!» «Не бреши!» – сердито хрюкнув у кутку кабан. А зайчисько: «Хто там рило виставив тупе? Я зроблю бефстроган з тебе, підем у купе!» І пішли. І не минуло 10 хвилин, як зайчисько повернувся в ресторан один. «Се, гукає, амба, кришка, кабана не ждіть!» «Та заткнися ти, нещасний!» – загорлав ведмідь. А зайчисько стриб до нього, як щеня сліпе: «Доказать тобі? Не віриш? Підемо купе!» І пішли. Ведмідь побачив у купе диван. На дивані лев розлігся, як великий пан. Стало ясно, де поділись вовк із кабаном. Хто ж міг знати, що в лева заєць служить шептуном? Тут поставимо ми крапку, далі ясно все. Улещання. Причепився вовк до зайця: «Знову ходиш п'яний. Де береш ти стільки грошей, виродку поганий?» «Так у мене ж, каже заєць, жінка молоденька, і я знаю, як добратись до її серденька. Хочу випить, підсипаюсь, дай, голубко, грошей. Ні, не дам, вона говорить, бо ти не хороший. Я гарненько обнімаю і шепчу їй вушко: ой, я хочу похмелитись, не скупися, душко. А вона співа своєї: ні, не дам я грошей. Та чого ж це, я питаю, бо ти не хороший.
Я у лапоньку цілую, потім у голівку, улищаю, як хлопчина, молоденьку дівку. І вона, як свічка, тане, і без крику й шуму видає мені на лапу необхідну суму. Вовк подумав, треба буде в косого повчитися. Може, дасть мені на чарку і моя вовчиця. Зрозуміло, що зайчисько розказав не казку, бо жіноче серце справді дуже... Анонімка. Хтось лукавий анонімку написав на зайця, що він з дикою свинею нібито злигався, що дарує їй капусту, бурячки, ріпу, що не місце в колективі отакому типу. Заєць плаче, заєць просить. Та не вірте ж, братці, нічогісінько такого я не мав і в гадці, та й подібного нічого не було між нами. Бо свиня центнер затягне, а я кілограми. Тут Кнуряка як підскочить. Ти це звідки знаєш? Значить, стерво, на коліна ти свиню саджаєш. Хто ж повірить, що нічого не було між вами? Та зайчиська хап за вуха гострими зубами. Хитра штука анонімки, їм не довіряють. А проте самовихваляння. Гарно, весело, кругом, сонячна погода, ходить гаєм сірий вовк, наче воєвода, бачить лозунги кругом, збоку, зліва і справа. Зайцю нашому хвала і навіки слава, довжелезний транспарант по березах в'ється. Зайцю нашому привіт, хай живе й пасеться. Вовк оглянувся і вздрів, спершись на ялину, п'яний заєць доїда свіжу капустину. «Іди сюди», – покликав вовк. «Ти, синочку татів, хто у лісі начіпляв цих дурних плакатів?» Заєць лапою махнув. «А, дружок, вітаю, почепив плакати я, ювілей справляю. Розлюбезний друг ти мій, вихили чарчину за здоров'ячко моє, з'їжу цю морквину». Вовк морквину у кущі носом зафутболив. «Відзначаєш ювілей? Хто ж тобі дозволив?» Заєць вигукнув. «А я право не питаюсь. Сам родився, сам прожив, сам і одмічаюсь. І не смій мені псувати свято ювілею». Вовк похнюпився і побрів стежкою своєю. Заєць, звісно, не герой, не велика птиця, та коли... Самовпевненість. Серед гаю, десь у тіні молодих дерев, зайця сонного надибав зголоднілий лев і промовив, хай проспиться стерво до пуття, бо у сонного незручно відбирать життя. Раптом тигр на того лева збоку, як стрибне, та залізними зубами, як хапне рвоне. Завертілись розбишаки в лютому бою і померли, стікши кров'ю тут же у гаю. Заєць виспався добряче, ходить позіха лева мертвого, і тигра лапою штовхає, говорить: «Пам'ятаю, як я випивав, пам'ятаю, як лисицю п'яний цілував. Пам'ятаю, їв грибочки і зелений мох. А коли ж я у кокош...» Самовбивча критика. Як зібралися мисливці на своєму зльоті похвалитися, що мають успіхи в роботі, хтось притяг туди на шворці зайчика живого і в президії куточок відвели для нього. Посадили для потіхи, мов якусь персону, а зайчисько, опинившись біля мікрофону, взяв та й крикнув: «Я всю правду викажу на зборах, витрачаєте даремно ви державний порох, бо на вовка боїтеся вийти полювати, вам би тільки шкуру здерти з бідного зайчати». Тут президія гукнула: «Все це не до діла», і увечері зайчиська колективно з'їла. Перед тим, як кухар з нього мав зробити би точки,
Він вигукував: «За правду постраждав, браточки!» Все це так, воно звичайно. Сигнал. Розходився в лісі заєць, буйний та гарячий, наплювать мені на лева, що він цар звірячий, я йому патлатій шкурі можу втерти маку, і його дурній левиці підкладу свиняку. Шмат кори зірвав із липи і став писать помалу: «Я прислухатись прошу вас до мого сигналу, жінка левова здирає з бідних звірів шкури, вісім шуб уже пошила, щоб крутить амури, і дочка у того лева, штучка підходяща, п'ятий раз виходить заміж, бо така ж гуляща». Над заявою зайчисько написав адресу: «У найвище управління до ОБХСу». Через день тхваряка зайця запросив у нору і подякував за гостру критику сувору: «Ми терпіть цього не будем, ми поставим крапку». І тепер тхоряка носить